Усім привіт! Ви на каналі V&J Production. Сьогодні ми покажемо чудовий та дуже смачний рецепт кисло-солодкої курки. Кількість інгредієнтів ви, як завжди, знайдете в описі до відео. А розпочнемо з підготування м'яса до маринування. Ми взяли курячі стегна, тому що це сіре м'ясо, воно соковитіше та м'якіше, ніж, наприклад, філе. За допомогою ножа зачищаємо шматки від шкірки, кісток та зайвого жиру. Нарізаємо очищене м'ясо на шматки розміром приблизно 2-3 см. Перекладаємо його до миски та додаємо кунжутну олію, соєвий соус, трішки солі та свіже меленого перцю. Далі відділяємо білок від жовтка та додаємо тільки білок. Він зв'язує всі складові та до м'яса краще налипатиме крохмаль. Нарізаємо часник та додаємо до маринаду. Наступним додаємо трішки соди та крохмалю. Ці складові пом'якшують м'ясо. Все ретельно перемішуємо та накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо маринуватись приблизно на 40 хвилин. За цей час підготуємо кисло-солодкий соус. В мисці змішуємо соєвий соус, кетчуп, мед, коричневий цукор, додаємо воду та яблучний оцет. Змішуємо та залишаємо настоятись. Окремо змішуємо трішки крохмалю з водою. Це нам буде необхідно для загущення соусу. Замариноване м'ясо потрібно змішати з крохмалем. А саме, беремо 150 г картопляного крохмалю, трішки всипаємо в миску та додаємо половину шматочків курки. Зверху засипаємо ще трішки крохмалю та все змішуємо так, щоб кожен шматочок був покритий повністю. Так повторюємо, доки не закінчиться м'ясо. Далі розігріваємо олію до 180 градусів і готуємо курку по 2-3 хвилини. Готуємо невеликими порціями, щоб вона вся не склеїлась. Дістаньте і дайте відпочити 10 хвилин.
В цей час розігріваємо пательню, якщо є вок, то це краще. Вливаємо соус, доводимо його до кипіння та додаємо воду з крохмалем. Помішуємо, тому що він почне дуже швидко густішати. Якщо соус занадто густий, то додайте трішки води. Як тільки соус стане густішим, одразу додаємо курку та готуємо, поки весь соус не буде покривати шматочки, весь час помішуючи. В кінці додаємо обсмажений кунжут. Одразу подаємо до столу, прикрасивши зеленою цибулею. Усім смачного! Якщо вам подобаються наші рецепти, то поширюйте своїм знайомим. Хто не підписався, підписуйтесь та тисніть лайки.